Охтирська дитяча музична школа має найбільший контингент в Сумській області, адже тут працюють майже всі відділи, що може охоплювати музична школа. Про особливості та складнощі дистанційного навчання музичній школі під час війни дивіться далі в нашому сюжеті. Під час авіабомбардувань Охтирки постраждала й будівля музичної школи. Нові вікна, двері та ремонт системи опалення взялись профінансувати благодійники. Навчання в школі вже відновили, але дистанційно. Директор освітнього закладу Ольга Тараненко каже, що за якістю та змістом онлайн-навчання не відрізняється від очної форми. До того ж, дистанційка дозволяє здобувати освіту дітям, які виїхали за кордон. Наших дітей відразу було видно, коли вони музикували за кордоном. Маю на увазі і наших охтирських, і взагалі українських дітей. Все, що зможемо, будемо поки що вирішувати самі, але ж без допомоги міської ради саме, державних органів. Відбудуватися збитки великі, і ремонти потягнуть на мільйони. Тут уже просто таких спонсорів важко знайти. Таїсія Якубенко, завуч у музичній школі та викладач фортепіано, каже, що найскладнішим для її учнів було те, що вони не могли забрати свій музичний інструмент, тікаючи від війни. Жінка мріє про мир та хоче скоріше побачити й обійняти своїх учнів. Багато діток роз'їхалось, багато учнів у нас роз'їжджалось по різним країнам, і не всі в змозі займатися, навіть онлайн не всі в змозі займатися, тому що у багатьох дітей немає інструменту. А фортепіано все-таки, як кажуть, чисто своїй професії, фортепіано – інструмент великий, не всіх є змоги купити, десь поставити навіть. Готуємося онлайн, тільки онлайн. Хочемо, щоб навіть онлайн заняття проводилось якісно, з задоволенням, щоб це було цікаво. За словами викладачки вокалу Лариси Крошки, вокалістам працювати дистанційно простіше. Її учні брали участь в онлайн-конкурсах навіть з-за кордону і займали призові місця. Мої діти – найкращі діти в світі, і хто знає творчість моїх дітей, той розуміє, що ми не просто діти з Охтирки, ми діти, які прославляємо Сумську область, а також прославляємо всю Україну. І нещодавно ми зробили такий кліп, які сказали, що це могла зробити тільки Охтирка з своєї вокальної студії. Під час війни кількість учнів музичної школи скоротилась із 627 до 418. А 1 вересня вчителі сподіваються побачити близько 300 дітей. Попри все, викладацький склад продовжує навчальний процес онлайн і чекає на повернення своїх учнів. Валентина Ущенко, Максим Науменко. Новини «Правда тут».